Найкращі епізоди першого періоду. Ось так у нас рахунок було відкрито. Доволі несподівано на перших хвилинах. У нас Олексій Овчинніков, капітан команди броварських вовків, рахунок відкрив. Потім був ось такий кидок, який Соломон Шапіров нас підкоригував. І шайба опинилася поміж ніг і в сітці воріт Кременчука. Рахунок став 2-0. Після цього у меншості вдалося одну шайбу відіграти кременчужанам. У цій контратаці в нас вибіг Гліб Кривошапкін і відзначився у меншості своєї команди, скоротивши відставання до однієї шайби. Але тією самою зброєю відповіли в нас вовки і також закинули у меншості ось ця шайба. І бачимо ми, що тут Віктор Милинський скористався помилкою суперника. Дуже довго він поглядав на Соломона Шапіра, показував, що буде віддавати передачу, а сам кинув у ближній кут. Таким чином 3-1. Що ж, друзі, найкращі епізоди другого періоду. Періоду поєдинку між вовками та Кременчуком. Не дивлячись на те, що дуже результативно у нас вийшов перший період, у другому було закинуто ще більше і 4 рази поспіль відзначилися хокеїсти з Кременчука. Спочатку Севастьян Карпенко влучив у порожні ворота після помилки захисту господарів. Потім в нас Гліб Кривошапкін оформив дубль в сьогоднішньому поєдинку. Олексій Красильников вперше в цьому матчі вивів Кременчук вперед. Це новачок кременчуцької команди. Дмитро Чернишенко закинув шайбу у більшості, зробивши рахунок 5-3. Ну і одну шайбу відквитав, оформивши дубль Соломон Шапіро. Наразі в нас рахунок 4-5. Поступаються господарі майданчику. Ну і дуже-дуже цікавий, насичений на епізоди, на гольові моменти другий період. Ну а зараз найкращі епізоди цього періоду. І розпочалося все з того, що шайбу у нас закинув Севастьян Карпенко у більшості одразу по поверненню з перерви між другим та третім періодами. Вдалося йому пробити голкіпера вовків. Потім вже в нас сталася шайба, яку відквитали господарі. Ось так капітан вовків Олексій Овчинніков скоротив відставання у рахунку, але, на жаль, ця шайба стала останньою у цьому матчі для команди з броварів, тому що надалі закидали лише виключно кременчужани. Ось таким чином в нас рахунок збільшився, і це єдиний хет-трик у цьому поєдинку. Севастьян Карпенко, капітан Кременчука, став його автором. Потім дебютну у поточному сезоні шайбу закинув у нас Олексій Костюк. Відзначаємо, що перші сьогодні шайби були закинуті обидвома гравцями, які підсилили Кременчук напередодні. Олексієм Красильниковим та Костюком. Ну і, власне, підсумок цього матчу 5-9.